П'ятеро незнайомців проведуть 5 незабутніх зустрічей за столом. Юнак, який схуд на 58 кілограмів, у шоу «Звежені та щасливі» і досі тримає свою вагу. Хочу достичь пропорції фітнес-моделів. Студентка з різнобічними захопленнями. Пою в церковному хорі, займаюся полуфітнесом. Ріелтор, яка не любить порожніх розмов. Хоч мені не подобається, але я буду слухати. До конца. Зірка дискотек. Діджей, який дуже нагадує Леніна. Діджей, товариш Ленін. Співробітник банку. З тих, про кого кажуть, він далеко піде. Люблю красиво одягатися. Літаю на шопінг в Мілан. Вони об'єднані єдиною метою – провести вечірку, яку визнають найкращою. Візьму побіду розвлеченнями і готовкою. Гостеприємністю. Умію готувати, так що понравиться. Вони будуть одне з одним простими і відвертими. З папою отношення у мене не дуже хороше. Ми з ним якось так не особо контактував. І зараз теж. Ласкаво просимо на звану вечерю. Першим приймає Умберто Кабреро Пеня, учасник другого сезону «Зважені та щасливі». У проект він прийшов з вагою 133 кілограми, а зараз, тільки погляньте, 78 кілограмів кубинсько-карпатської краси. Да, займатися спортом – це тяжело, але вже в кайф, це вже класно, подобається вже. Вес, до якого я стремлюсь, його нету. І є, як би, пропорції якісь, да, хочеться там... Мышцы хочется, процент жира меньше в теле. Мабуть, тебе, Умберто, за час твого телевізійного життя не раз запитували, звідки таке екзотичне ім'я? Папа кубінець, мама українка наша, з Карпат. До речі, по батькові Умберто Умбертович, тобто вони з татом тезки. Саме татові кубинцеві Умберто і хоче присвятити свій прийом у званій вечері. Папа умер год назад. Папа очень любил гостей принимать, то есть готовит очень вкусно. У него была мечта открыть свой ресторан в Киеве. То есть думаю, что когда-то это все-таки выйдет. Да, я открою ресторан в Киеве. Участвую в шоу, чтобы кухня кубинской познакомить, чтобы люди понимали, то у нас одни суши и пицца. Очевидно, що вечірка буде в кубинському стилі. На Кубі люди дуже прості, тобто гостеприємні, дуже множество хорошо готують. Побачимо! На Кубі майже кожен хазяїн вміє це блюдо робити. Для нас воно таке більш-менш необычне, а для Куби це нормально. Це стандартне блюдо, як у нас картошку сварити. Зараз ми будемо варити раки. Рис, креветки, добавим муки, карри, нарежем лук, перец, добавим лимона, все это протушим, добавим в рис. Батько для Умберто був дуже близькою людиною. Саме заради нього юнак пішов на проект «Зважені та щасливі». У мене папа заболів, і я йому пообіцяв, що я похудею. Ну і тобто я своє обіцяння виповнив. Я почав поправлятися з 8 років. Там как бы, было сотрясение мозга, я пролежал в больнице и, наверное, перекололи меня витаминами или, не знаю, ну, сбой какой-то гормональный пошел, я начал поправляться. Каждый год я поправлялся на пару 5-10 килограмм. В итоге я весил в 21 год уже 133 килограмма. Не важко передбачити, що від сьогоднішньої вечері ніхто не набере жодного кілограма. Тут все продумано. Після проєкту вже якби інформації много, тобто по всьому цьому. Я знаю, як вес утримати, як його швидко збросити. Умберто, а чому страва називається «Острів Свободи»? Це ж «Остров Свободи». Ну, якби там коли-то ж революція пройшла, і от після цього... Не знаю, хто там, Че Гевара, вроді ж, бо ж революція, їх 7 чоловік було. Вони, типу,
Там я даже точно не знаю, за що я в це не вникаю. Жартуєш? Ти ж наполовину кубинець. Не можеш цього не знати. Скажи серйозно, чому Кубу називають островом свободи? Когда негров освободили. Вот это свобода. Все свободны. Невже справді не знаєш? Давай, остання спроба. Ну там отдых хороший, вот то, що я знаю. А чё свободи? Не знаю. Это можно в гугле прописать. Для меня свобода – это отдых. Викрутився. Гостею Умберто сьогодні буде Тетяна Карайчева. Підробляє перекладачем, а вчиться в одному з найпрестижніших вузів столиці. І запевняє, що вступила туди без протекції. Все, що відбувається в моїй житті, залежить від мене. І от як я для себе це зроблю, така і буде моя життя. 20-річна студентка утримує себе сама, тому вже зараз працює перекладачем. К моменту окончання інституту я хочу мати стабільно працюючий бізнес, який буде приносити мені доход, достатній для повноцінного существування. Життя цієї дівчини чітко розплановане. В 28 років я збираюсь замуж, дітей збираюсь в 30. Життя всю життя спланирую в Україні. Я мечтаю о яхті. Трьохпалубний, 84 метра в длину. Про плани Тані на сьогоднішній вечір уже й так відомо. Вона піде до Умберто на кубинську вечірку. Так, ну, вечеринка в кубинському стилі. Я вже сразу себе представила. Гавайи. Чому Гавайи? Дура. Ні, в кубинському стилі мені взагалі нічого не асоціюється, извините. А почему я Гавайи представилась? В кубинском стиле. Хтось тут говорив про престижну освіту. Сьогодні увечері в якості розваги можна влаштувати конкурс на ерудицію. От, наприклад, ще один потенційний учасник такого змагання. На вечерю збирається Андрій Домашенко. Вечеринка в кубинском стиле. Интересно. Думаю, будуть какие-то там прикольные атрибуты, там какие-то, например, кубинские вот эти бусы из цветов. Будут какие-то танцы в таком стиле, трусы и бусы. Труси і намисто з квітів – це ті ж Гаваї, про які говорила Таня. Як можна переплутати Кубу з Гаваями? Так, з кубінською культурою не знаком. І хто робить такі ганебні помилки? Люди, які вважають себе взірцем. Я працюю в одному з крупніших банків країни рекламщиком. Також паралельно являюсь головним редактором VIP-журналу. 14-15 років я вже вмів торгувати на фондовій біржі, слідити за графіками, за аналізами. Андрій ще в дитинстві вирішив, що житиме в найвищому прошарку суспільства. Так як живе, наприклад, моя сім'я, да, я так не хочу. Для мене є определенные какие-то другие задачи, которые я хочу достигнуть. Андрію, на які ще теми, крім акцій на біржі, ти готовий розмовляти? Бо таке мало кому цікаво. Хотелось бы встретить какого-то хорошего, веселого человека, который любит путешествовать так же, как я. Чому бы не? Умберто, ты куда любишь подорожувати? Я больше никуда. У меня зал сейчас хобби, я только в зале. Зал, дом, зал, дом, зал, дом. Просто красивое тело создается там для всяких фотосессий. Хочу достичь пропорции фитнес-модели, вот. Не почулося? Чоловік, вага якого ще рік тому була 133 кілограми, тепер хоче бути моделлю? Я знаю, що це буде. Невже ти худ для того, щоб тепер не бачити світу, крім залу? Ти чимось займаєшся, крім спорту? Ну, і з цим дуже трудно паралельно чим-то, ну, роботи там офіційно, де-то на роботі, тому що постійно треба тренуватися, займатися. Ну, а дівчина в тебе є? Ні, дівчинки, ні, то зараз. Пока все время занимаюсь собой, не будет времени. Девушки, как всегда, начнут. О, ты мне мало времени уделяешь. Ты то, ты все. Ничего. Судячи з цього, досвід стосунків в Умберто є. Вже готові два перші інгредієнти основної страви – рис та раки. До них на сковорідці тушкуються перець та цибуля. Додаються креветки та борошно. Все змішують і тушкують суміш. Теоретично тушкують на олії, але... Всі блюда в мене в основному без масла йдуть. Все тушене,
все печеное, все на пару, то есть. Основна приправа цієї суміші – карі. Такой привкус, я вот тоже переживаю, мне все любят карі. Ну, не понравится, не понравится еще. Многие, когда делают морепродукты, почему-то добавляют очень много черного перца или карі. И оно вечно такое какое-то острое, ну его нафиг. Такое, что до хрена им не было. Обережніше з експериментами. Є люди, які покладають великі сподівання саме на основну страву. Мені тільки подобалось вот основне блюдо – ріс з морепродуктами. Олена Закревська не любить кидати слів на вітер. Така вже в неї конкретна вдача. Мені 41 год. Значить, займаюся я сама по професії ріелтор, здаю квартири посуточно, граю на гітарі, вмію петь хорошо, ну, в основному шансон. Мне не нравятся хитрые люди, в общем, жадные. Я жила в Москве, почему, 6 лет. Там, в общем, одни жадные люди. Ну, серьезно. У Москве? Як тебе доля туди закинула? Первый муж у меня был москвич. Спитаєте, чи є якісь слабкості в такої сильної жінки? Так, це її молодша 4-річна донька від другого шлюбу. Второй ребенок – это вообще прелесть. А десерт у нас сегодня блюдо «Кубинская революция». О, Че Гевара. За Куба, вива. Ще один гість сьогоднішньої кубинської вечірки. Дорослий чоловік з молодіжною професією та архаїчним прізвиськом. Диджей, товарищ Ленин. Супер настроєння всю жизнь. Жизнь така. Діджеєм Анатолій став ще в 89-му, коли повернувся з армії. Я точно пам'ятаю, що я це почав робити, тому що мені хотілося зробити щось для людей. Тому що з досугом були проблеми, тобто його взагалі не було. Це можна було робити через профсоюз, через комсомол і через якийсь дом культури, якщо організовувати дискотеку. Справжній ветеран дискотечного руху в Україні. Ось кому повинні дякувати батьки, які сьогодні й на ранок не можуть дочекатися дітей з клубів. Я би своїх дітей пустив на дискотеку. Не треба боятися того, що відбувається в клубах. Тобто, це в клубі, так, да, є хороше, є плохое. І не все плохое. Щоб приготувати десерт, потрібно зробити карамель. Вот так. Вообще ідеально. Далі Умберто змішує розплавлений цукор зі збитими у блендері згущеним молоком та яйцями. Після цього варить все на водяній бані ще впродовж 30 хвилин. Зварений десерт має охолонути, щоб можна було його нарізати як торт. Десерт це кубинський. Та на Кубі його роблять, тому що у нас до такого не додумається. Салат – це не чисто кубинський. Вже ніхто не ризикує запитувати в Умберто, що значить назва салату «Варадейро». Судячи з попередніх пояснень, він навряд чи знає. Варадейро – це найкращий курорт на Кубі. Да, і в світі він на 7-му місці, вроді. Ну, там я не був. Ну, там дуже класно. Молодець! Реабілітувався за Острів Свободи. В салаті сьомга слабосольона, авокадо, потім чуть-чуть лимона. Можна, ну не знаю, буду давати, не буду. Грейпфрукт, лед. Ми його вже начистили. І оливкове масло. І ще сюди буде салат айсберг йти. Салат в салаті. А заправить вже готову страву оливковою олією. Щоб не сильно жирно, це якраз нормально. І салат у нас почти готов, і готов к приходу гостей. До прийому залишилося підготуватися лише самому господареві. А студентка Тетяна уже на підході. Як настрій? Всі люди з моєго окруження дуже бісяться від того, що я дуже завишу від своєго настроєння. И поэтому довольно сложно предсказать для меня, какая я буду там через час и чего мне будет хотеться. И чего теперь от тебя ждать? Да,
Привет. Заходите. Спасибо. Вкусняшки. Мохито алкогольный с ромом, если пьете алкоголь. Сигара, если курите, вот, можете покушать. Я Таня. Умберто, приятно. Очень приятно. Вот так. А что у вас есть безалкогольное? Безалкогольное тоже мохито, тогда чуть подождете, я вам принесу. А, спасибо, я подожду. Учасника зважених та щасливих у недосить гладкому хлопцеві Таня, очевидно, не впізнала. А ви п'єте, да? Я? Рідко, ну і іноді можу пригубити. Умберто, видимо, не знал, что я не пью, и для меня не было безалкогольного мохито. Вот. Ну, в общем, и мы как-то так все стояли там. Ну, короче, немножко неудобно было. Сигары. Ты разбираешься в сигарах? Ну, да, у меня корни кубинские, так что... Вот. Я вообще не разбираюсь. Ну, сразу запах табака идет. Мне пахнет, знаешь, чем? Сотами, вот. Медовыми. Оно должно так пахнуть? Нет, оно не должно. Это табак чистый, он крутится все вручную, это все клеит. А чем закрепляется? Та вже ж не медом. Дивні створіння ці жінки. Припрошують, нічого не бере. А як тільки господар відлучився на кухню, одразу крадькома взяла шматочок і поклала до рота. І не лише це. Безпосередній, що межує з нахабністю, Таня без запрошення зазирнула в особисту кімнату Умберто. Ярко-розовая рубашка. О боже, неужели это носит? Ну, размерчик такой. Может, папина? Еще такой цвет термоядерный. Псток у двери повертає и господаря, и гостю знову в передпокій. Привет. Привет. Умберто. Приятно. Заходи. Присоединяйся, это Таня. Привет. Тоже. Привет. Таня. Взаимно. Это мохито. Пьешь? Конечно. Бери холодное как раз. Куришь? Нет. Сейчас каждый чуть-чуть что-то выпьет, уже более там разговоримся. Чем занимаешься? Банки работаю, рекламой занимаюсь. А, банки. А вы чем занимаетесь? Я тренируюсь в зале, занимаюсь сейчас... Собой. Собой? Да, я год назад весил 133 килограмма, похудел на 58 килограмм за полгода. Сейчас сколько килограмм? 58. У него большая сила воли и большая способность работать над собой. Если он сделал такие результаты и сбросил такой большой вес. Я знаю, что такое сбрасывать вес. Ты уверена, что знаешь? Я худела после расставания с парнем. Я это тяжело переживала. И сколько скинула? Я похудела на 8 килограмм, при этом, ну, по объемам я несущественно поменялась. По объемам я потеряла где-то сантиметров по 5-6 везде. Вот. Уменьшился размер груди. Вот. Зато в остальных размерах я тоже уменьшилась. А какая диета была? Диета, то есть балансированная, это в неделю, там, ну не в неделю, в день, там не больше 1500 калорий, то есть это гречка, это там... Теперь ты умеешь считать калории. Ну да, я сейчас вообще в день, ну в день у меня 1000-1200 калорий, это при похудении, при там наборе каком-то. Это сейчас 4... какую-то диету соблюдаешь? Да, я сейчас соблюдаю белковую. Умберто можна було і розваг на сьогодні не планувати. Просто розповідати про те, як худнув. Що може зацікавити більше? А він вже хотів зробити акцент на Кубу. А чому іменно кубинський стиль життя? У мене папа кубинець, тобто, ну, він у мене перед проєктом умер, і я вирішив сьогодні такий вечір посвятити, типу, іменно от кубинському... Ні, не в честь нього, а іменно кубинському направленню, тому що він... Всегда такие вечеринки у него в таком стиле были. Я сегодня тоже решил в таком стиле сделать. Я считаю, что это очень хорошо, то, что он посвятил вечер отцу, и что он был так близок со своим отцом, что он посвятил вечер, да, чего-то полезного от отца перенял. Это хорошо. У меня, к сожалению, ситуация сложилась по-другому. Я с детства очень плохо контактировал с отцом, и сейчас тоже... Ситуація залишилась на тому ж рівні. Досить відверті і особисті теми почалися вже на порозі. Що ж буде далі? Зараз Олена може порушити цю довірливу атмосферу. Думаю, що прийдуть солідні люди. Ну, як солідні? Скажемо чесно, молоді.
С молодым поколением мне не сильно интересно, так как они не сильно много всего знают. Здравствуйте. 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 Приятно, Лена. Приятно, Умберто. Очень приятно. Проходите к нашему. Здравствуйте. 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 Лена. Я Таня. Очень приятно. Здається, Олена таки впізнала учасника шоу «Зважені та щасливі», хоч і не подала виду. Ти правда впізнала його? Ну да, как бы. Да-да-да. Можна? Да, заходите. Здравствуйте. Здравствуйте. Мохито п'єте алкоголь? А безалкогольне мохито буває? Звичайно, мохіто – це напій революційної країни. І товаришу Леніну він мав би сподобатись. Але той взагалі не вживає алкоголь. Чоловік збросив вес з 133 до 75 кілограмів. Андрію, та дай людям хоч познайомитися. Мне очень импонируют люди с силой духа, с таким характером. То он захотел там сбавить вес, да, похудеть. Он достиг за короткий срок очень больших сот в этом. Ну, я участвовал в проекте. 130 до... 133 до 75. Да, все молодец. Тоже хочу чуть-чуть. Щойно гості сіли вечеряти, одразу звернули увагу, що стіл оформлений морським камінням. Все-таки Куба – країна пляжів. Вам мохіто. Камушки сам збирав? Які? Конечно. Спасибо. Конечно. Спасибо. Є грейпфрут? Да, я думала, це лосось. Нет. Обоє вгадали. В салаті Варадейро є і лосось, і грейпфрут. А подається він у шкірці від авокадо. Во-первых, я такого ніколи не бачила, навіть в ресторані. Не понравилося. На Кубі більше такі рецепти салатів, вони везде майонези, а так як я не їм зараз майонези, я вже більше такий дієтичний зробив, тобто, який, думаю, вам понравиться. Наверно, вот ти дуже багато спілкувався з дієтологами, все так от... По да, полочкам разложил. Да, я, то есть, я просто сейчас и сам еще обучаюсь этой диетологии. Я сейчас хочу фитнес-тренером стать, то есть сейчас в эту всю структуру тока вливаю. Еще людям помогать. Да, это... я хочу людям помогать. То есть... Почему-то вот у всех, кто таких достиг результатов вот в похудении, почему-то они все потом начинают заниматься именно этой деятельностью. Соль в этот салат не добавляется, тут качество берется от лимона. Вот это вот, как это... кожура из-под авокадо, это, конечно, эстетично, но просто неудобно. На нем ковыряться вилкой. Ну, оно ездит по всей тарелке и вообще, короче, вообще не вариант. Хочу хозяину сегодняшнего мероприятия сказать вот респект за такую чудесную закуску. Спасибо. Очень... Необычно. Сказать, сильно, необычно и вкусно. Ну, я боялся просто для нашего человека, когда там что-то непонятное мешает, знаешь, еще цвет такой, нельзя определить что-то. Не, очень классно. А я предлагаю у Елены спросить, чем она занимается. Чему ты решил переключиться? Мне казалось, что она какая-то стеснительная, скованная. Дошла она зажатая. Да, я скромная, стеснительная. Есть у меня такие качества. То ты собираешься молчать все 5 дней? Я готова бороться за внимание за столом. Ну, чтобы победить в этой программе. Я риэлтор, сдаю квартиры посуточно. Класс. О, а да. Где берешь эти квартиры? Ну, у меня 3 своих, а 6 снимаю субаренды. И сдаю посуточно. Бизнес хороший. Она занимается недвижимостью, которая сдается посуточно. А там контингент не самый приятный. Поэтому там работают только сильные люди. А где ты находишь клиентов? Ну, у меня сайт есть в интернете, плюс рекламу даю. И уже есть свои клиенты набитые, уже 4 года. Ну да, с одним человеком. А клиенты – это кто? Кто снимает квартиры посуточно? Разные. Студенты, проститутки. Это постоянно. Значит, представители самой древней профессии. Да. Пообещала не молчать за столом. И не молчит же. Лене не скучно, Лене просто как-то еще пока не по себе, она еще не влилась более. Мы как-то более между собой все разговорились, но вот мы только начинаем, сейчас будем с ней начинать общаться. Но легче, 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 сейчас вот после основного блюда еще легче будет. Вау!
класс. Ярко так. Рис с морепродуктами, да? Да. Интересно. Шикарно. Выглядит шикарно. Позитивно. У меня аж настроение тогда такое желтенькое все. Ну, Берта, тебе надо быть поваром. Есть такое желание. Есть такое? Было, да. Ну как? Як влучно Анатолій потрапив у ціль. Умберто все життя мріяв бути кухарем. У меня папа очень вкусно готовил. То есть, как бы, все время чуть-чуть у него учился, потом уже как бы сам по себе начал интересоваться этим. Ну, хотел поступить на повара, но поступил я на туристический. Я все время хотел готовить, что иногда так, ну, очень вкусно получается. А вот рецепт не помню, что я туда добавил. Не, ну это что-то талант в таком случае. Он хотел, чтобы я стал поваром. Это даже как-то мне понравилось, что он так верил в меня. То есть я, например, даже в себя так сильно не верю, как он в меня поверил в профессии повара. Розхвалили Умберто, а от Андрієві Острів Свободи не дуже сподобався. Сам ріс був немножечко суховат. Та й у Олени є зауваження. А які тут морепродукти? Тут тільки раки йдуть і креветки. А, можна було додати в блюдо чуть-чуть більше раків, тоді він був більш насичений. У меня папа любил очень этот проект «Званый ужин», и ему, наверное, бы понравилось то, что я не расстроил его там своими блюдами, то есть, что я сумел так показать такой мастер-класс маленький от себя. Папа же приехал учиться сюда? Да, папа по обмену, 18 лет. Или, да, 17 или 18, в НАУ учился. Ну, в то время оно как там называлось, КИГА как-то так оно называлось. Отец, который у них умер, он занимает до сих пор не последнее место в жизни. Радует, что есть семьи, где есть у людей в семье и папа, и мама. И в наше время для многих это роскошь. Человек, который приехал с Кубы, познакомился с украинской девчиной, Украина стала для него родной страной. То есть вот тут хороший такой пример для людей в том, что ценности должны быть на первом основном месте. Толя, а ты чем занимаешься? Диджей, товарищ Ленин. А я-то думаю, на кого вы мне похожи? Классно, твоя любимая тема. Ретро. 80-е, 90-е. Это у нас сейчас молодежь вся слушает. Так, просто... Ивановский интернешнл. Прикол в том, что вот самый модный клуб взять, и будет два танцпола. Один танцпол, где ретро-вечеринка, другой танцпол, где клубная музыка. На танцполе ретро-вечеринки такой биток, и эти молоденькие девочки поют: «Мальчик молодой, все ходи». И руку хочется поднять, а не может. А там, где клубная музыка, ну, три коллеги, как говорят, три коллеги тусуются. Колонки, говорят, да, в целом. Да, колонки перетанцовывают, вот так вот. Чуть-чуть что-то в нем не то. Анатолий мне чуть-чуть не понравился. Ребят, хочу вас пригласить в другую комнату на развлечение. Сейчас будем оценивать мое развлечение. Думаю, вам оно понравится. Далі. Чому Анатолій хоче пересадити гостей? Вам треба взагалі містами. Смотри, ти здесь сядеш, а Таня поближе. Що зіпсує враження Тетяни від вечері в останній момент? В общем, просто не моє. А цим воно удивило. Як розподіляться симпатії після першої званої вечері? Маленький, ну молодець. Та кого учасники вважають зайвим у цій п'ятірці? Звана вечеря. День перший. Не пропустіть найсмачнішого.